У новий опалювальний сезон не без проблем. Керівники ЖЕКів сьогодні на виконкомі розповіли про підготовку сумських будинків до холодів. Випробування, кажуть, вже почали і працюють у поті чола. Члени ж виконкому на таке відповіли проханням ці висновки не прикрашати і розповідати про реальну ситуацію. Ми вважаємо так, що те, що на сьогодні робиться, робиться майже через силу, не навіть без коштів, тому що в деяких підприємствах, які зайшли на цей ринок, на сьогодні обігових коштів немає. Тим більше в комунальних підприємств роботу визнати недостатньою, прийняти до відома. Знову про готовність до зимового сезону виконкому ЖЕКи розкажуть 15 жовтня. Питання надання сумським обслуговуючим організаціям грошей у кредит для підготовки до опалювального сезону завтра розгляне і сесія Сумської міськради.